У рамках реалізації проєкту всебічної підтримки мешканців Новогродівської громади, які перемістились в безпечні регіони, спеціалісти Новогродівської адміністрації розпочали офлайн-прийом. Було прийнято рішення відкрити ЦНАП, відкрити консультаційні центри саме в Павлограді, оскільки більшість людей Новогродівської громади виїхала саме до Дніпропетровської області. Адміністраторка Новогродівського ЦНАПу веде щоденний прийом громадян. Пані Ірина відзначає, звернень багато як онлайн, так і офлайн. Ті послуги, які ми могли надавати онлайн, ми і продовжуємо надавати онлайн, тому що не всі можуть приїхати до нас. Але ті люди, які зараз в Павлоградській громаді знаходяться, та й взагалі в Дніпропетровській області, їм дуже зручно. Вони приїздять до нас, навіть якщо їм необхідно звертатись до ЦНАПу тих міст, де вони оформлені ВПО, де їх приймають, їм все одно дуже зручно спілкуватися з нами. Ми надаємо інформацію їм, що їм необхідно робити. При реєстрації нерухомого майна для отримання компенсації люди часто стикаються з проблемами щодо уточнення адреси і за допомогою звертаються до адміністраторки центру. Найбільш поширеною проблемою є те, що, втративши житло, люди подають заяву через Дію і отримують відмову, оскільки комісія наразі не в змозі оглянути будинок і оцінити масштаби руйнування. Чекаємо прийняття постанови, тоді наша комісія зможе приймати рішення індивідуально, дистанційно. По зйомкам зі спутнику буде оглядати місцевість, оглядати всі зруйновані будинки, виносити рішення і видавати людям сертифікати. Постанову мають прийняти до кінця року. Люди будуть проінформовані. На офіційних сторінках Новогродівської МВА з'являться відповідні оголошення.